Так, сначала у нас элеватор был, это 40 тысяч тонн. Это казалось очень много. Это все смотрели, думаю, Америка. Но потом по мере земель, которые брали в аренду в округе, конечно, мощности надо было увеличивать. И было принято решение собственникам компании строить элеватор. Рядышком побольше. Построили одну очередь, построили вторую очередь. Мало. У нас был один период в 2010 году, что у нас были заняты все емкости элеватора. И напротив элеватора, там поле, там ложили такие мешки, такие как сосиски, называемые силобеги. И там хранили кукурузу, потому что ложить ее было некуда. И вот уже мы достроили третью очередь элеватора. В этом году мы сдали, вот получили право собственности. На сегодняшний день мы имеем право сохранить 480 тысяч тонн зерна. Ну, а как есть такая гордость? Вот, конечно, гордость. Самая красивая. Раньше тоже мы были, вот у нас такой красивый элеватор. Потом начали строиться, мы идем по Украине. Вот, и не такой уже, у нас он и большой. А теперь, когда построили, когда увидели, особенно когда мы же едем с Киева, в поезде, это вроде каждый день мы не ходим на работу, видим, и нас там человек 10 едет там с командировки, наш элеватор, и он горит, все сверкает. Ну, то есть я считаю, что люди, которые работают, гордятся, что работают. Приезжают к нам и американцы, и вот итальянцы приезжали, это буквально в октябре все. Конечно, приятно. Все говорят, да, вау. Не любую, в любій роботі, от колектив. Якщо колектив буде згуртований, є колектив. Понимаете? Якщо люди знають свою роботу, то таким руководить можна. І управляти його буде воно життю робити. А якщо люди не заінтересовані в тому, щоб воно робило, і походять на роботу або день до вечора, то все, що обслужують, це людський фактор, то люди, які обслужують, які роблять на ньому. І тобто відносини людей до цього обладнання, понимаєте? Можна пройти і не побачити якусь там, якесь зауваження зробити. А якщо людина побачила, вовремя виявила, це ж... Тобто це все, я би сказав, ну, один з основних. Любо що дайте, ну, вічного дивовна немає, дайте в які руки. Один буде робити, а другий просто його... Воно робитиме, поки не поламається. Поламалось, ну що ж тоді, скажу, викиньте. А якщо за ним дивитися потрошку, вовремя робити регламенти, технічне обслуговування по цьому обладнанню, і воно все буде йти своїм чередом. Хазяїн, коли проєктує елеватор, він вже розчитує на яку потужність, і банки ставить, він вже сходить з кількістю сушарок, які сушарки ставить на елеваторі. На слідчий рік плануємо заміну однієї сушарки. Кімбрія, останеться у нас одна, і, я думаю, можна не сіневе зерно хвати, тому що пшениця в основному йде, буває суха, та більша маса, а кукуруза, вона вся йде сира. Вся йде сира. Це тільки чужих пожежодавців, якщо ми приймаємо, то, може, приймаємо суху кукурузу, які сушать на своїх елеваторах. Ви знаєте, ми тут, коли ще почали строїтися, ну, я про 2005 рік, якщо казати, тут аналогів не було цього елеватору. Іменно такі бочки зберігання і тому подобне. Тобто він вийшов перший. І построїли ми цей елеватор. Це з часом вже почали строїтися. Такі маленькі елеватори, такого зерносховища металевого типу. Ні напольні зерносховища, які раніше були при Радянському Союзі, ще за часів Радянського Союзу. Ні бетонні ці блоки, які були на елеваторах, а й на такому.